Зранку понеділка у культурному центрі «Мазальтов» готується до проведення майстер-класів. Інеса Носенко розповідає, ідея проєкту належить групі однодумців, які прагнуть створити умови не лише для розвитку творчого потенціалу людей з інвалідністю, а й для їхньої соціальної адаптації. 5 майстрів запропонують 30 майстер-класів, які будь-хто, хто зареєструвався сьогодні у наших групах, зможуть відвідати і зробити себе теж талановитою людиною. А ведуча майстер-класів, модельєрка, майстриня з пошиву жіночого одягу Юлія Звіркова проведе 12 занять з крою та шиття, а також створення авторських моделей та образів. Зараз завдяки платформі Zoom навчає основам своєї улюбленої роботи онлайн. Особисто я для себе визначила таку задачу в цьому проєкті – дати змогу спробувати, по-перше, щоб людина зрозуміла, наскільки їй подобається ця вправа, а також тим, хто дуже зацікавлений і вже знає, що хоче займатися пошиттям одягу, дати базові навички професії, щоб людина могла вдома зробити собі якусь красиву, особисту індивідуальну річ, або зробити ремонт одягу. Тобто, щоб людина була більш вільною в цьому і могла сама себе забезпечити базовими навиками шиття. Для майстрині з виготовлення аксесуарів та предметів одягу Олени Шепель проєкт «Калейдоскоп інклюзивних талантів» є можливістю поділитись своїми вміннями із багатьма людьми. Мати 5 діточок захопилась творчістю багато років тому на аматорському рівні. Зараз інтерес до виготовлення саморобних прикрас переріс у професійне ремесло. Я такий же звичайний чоловік. Я така ж звичайна людина, яка так само колись сама спробувала. Взяла інструменти у руки, взяла дріт, якісь матеріали та почала робити. Читала, дивилася в інтернеті, як це роблять інші, та потроху стало щось вдаватися. Головне – це розвиватися та не лінуватись. Заврійська художниця Мар'яна Смбатян вважає цей проєкт конче необхідним. Поділитись власним досвідом зголосилась одразу. Каже, формат майстер-класів онлайн дає можливість максимально розширити цільову аудиторію людей із інвалідністю. Це ще і соціалізація, а це дуже важливий момент для будь-якої людини. А якщо людина ще з інвалідністю, багато людей не виходять з домівок, дуже часто такі випадки бувають. І тому, коли люди соціалізуються таким чином, ну це прекрасно, вони відчувають себе більш впевненими, потрібними. Також у рамках проєкту «Калейдоскоп інклюзивних талантів» навчатимуть створювати їстівні картини з ефіру та вишивати стрічками. Інеса Носенко каже, що, зважаючи на глядацький інтерес до проєкту, організатори наприкінці програми майстер-класів підготують 6 підсумкових відеодобірок за напрямками, а також великий презентаційний захід. Це буде така яскрава виставка, і сьогодні ми точно знаємо, що онлайн її побачить велика кількість людей, але і офлайн ми її будемо зберігати. І ми підготуємо ще показ моди, того модного вбрання, аксесуарів разом із ебру-малюнками. Ми теж зафільмуємо все це, і усі наші гарні моделі це теж подарують світу. Тому, я думаю, проект буде не дуже довгий у часі, це всього лише 3 місяці, але він буде назавжди у просторі, бо ми залишимо це все на довгі часи, ну поки не з'явиться щось нове, більш яскраве і цікаве. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.